Він захищав оточуючих. Правильно? Абсолютно правильно. Це його робота безпосередньо. Я не можу зрозуміти, як можна звинувачувати у вчиненні вбивства людину, яка виконувала свої обов'язки. Чи порушив він якісь інструкції, про це зовсім інша мова. Питання в чому? Я хочу по цьому місту ходити, у мене доньки 6 років, не переживати і знати, що наші патрульні нас захищають. Тому я його однозначно підтримую і впевнений, що здоровий глузд в будь-якому випадку візьме верх і сподіваюся, що він залишиться в рядах нашої поліції і буде продовжувати нас захищати.